Замки закоханих пустять із молотка у Парижі. Зазвичай пари вішають їх на мостах, тим самим ніби символічно замикають своє кохання на довгі роки, а ключі кидають у Сену. З часом замків назбирується стільки, що кріплення стає схожим на рясне намисто. Тепер місцева влада хоче продавати ці символи кохання. На що підуть гроші? Дивимося далі у сюжеті. Великі і маленькі, різнобарвні з малюнками. Усі ці замки закоханих донедавна висіли на мосту мистецтв поблизу Лувра у Парижі. Та вже незабаром вони підуть з молотка. Ми довго міркували, що робити з ними, і придумали продати найкращі з екземплярів. Вибрали різні за розміром, типом та матеріалом, а також гарні на вигляд. Ми продамо їх на аукціоні 13 травня. Через романтичну традицію залишати замки кохання на мосту ще 2 роки тому ледь не сталася трагедія. Одне з укріплень почало відвалюватися. Тоді місцева влада вирішила зняти так звані символи кохання. А от куди їх подіти, не знали. Ми довго думали, як же бути з цими замками. Проблема у тому, що ми не хотіли просто їх викинути, адже вони мають неабияке символічне значення. Замки лишали закохані з усього світу, коли приїжджали до Парижа ковтнути романтики. Загалом на аукціоні представлять 150 таких своєрідних доказів кохання. За кожен планують вторгувати приблизно 200 євро. Решту продаватимуть як витвори мистецтва. Їх оформлять у рамки і згрупують в оригінальні скульптури. І такі вже мистецький витвір пропонуватимуть на торгах щонайменше за 5 тисяч євро. За найкреативніші лоти проситимуть удвічі більше. Насправді це вкрай зворушливо, адже за кожним замком стоїть чиясь історія кохання. Разом з ними часто залишають повідомлення своїм половинкам або навіть пропозицію руки і серця. Це дуже особисті речі, і це просто красиво, таке собі вуличне мистецтво. Усі гроші від продажу замків кохання планують віддати на благочинність. Звісно, коли мова зайшла про аукціон, ми одразу погодилися, що усі гроші віддамо на благодійність. Закохані пари, які залишали тут часточку своїх почуттів, заслуговують на це. Купити символ кохання може кожен охочий вже цієї суботи. Організатори певні, замок кохання цілком може правити за сувенір з Парижа. Ганна Ільїних, новини телеканал «Інтер».